любити. І це Сергій Тарчин. Привітайте його. Доброго вечора, друзі. Вітаю всіх. Я посидів, подумав, в мене, я подивився вірші, повиста, вони всі такі дуже ліричні, немає що вибрати, ніби таке іронічне. І все ж знайшов кілька таких текстів, тому що все майже поміркована лірика. Почну з того, засвідчення в любові. Після мене одразу вийдуть таких два кремезних дядьки. Я ніжно люблю цих двох чоловіків. Давним-давно вони перші протягнули мені руку і надрукували Zen.ua. Це перша моя українська книжка. Ми давно товаришуємо, і я собі так думаю, потрібно написати якийсь всегалактичний текст, засвідчити свій респект. Я сів біля вікна, чекаю натхнення. Натхнення нема, пам'ятаю, в тому році не було зовсім снігу. Перший сніг чекали на Новий рік, і вже січень. Його чекали як манну небесну. Я сиджу, сірий асфальт, олов'яне небо. Натхнення не йде, але я вперто його чекаю. Воно прийшло трішечки не таке, як я розраховував. Тому от такий текст. Перший сміх. Передчуття свободи у повітрі. Візьми мені в кіоску пива, Дмитре. Ти ж все одно йдеш туди по вермут, не пропонуй, мене від нього верне. Чоловіками править несвідоме, мертвяк похмілля пахне серед дому, хоч похмилятись завжди не любива, і ще від ранку, Дмитре, хочу пива. Я почуваюсь спраглим небараком, щербатий місяць висне в шибі раком. За 10:07 я стаю начати, вертайся швидше, хочеться почати. У передмісті вогко, як у носі, і ржаве листя вітер мимо носить. Церковна баня в світлі, наче митра. Я пива хочу, хочу пива, Дмитре. На пузі неба блимають медалі, хвилин за 40 явиться Віталій. О тій порі ми будемо із воску, тому вертайся швидше із кіоску. Лоботомія болю чи не привід, якраз напроти вікон снігу привид лаштує зашморг в куполі берези, як дивно почуватися тверезим. Наївне тіло думає про спротив, допомагає їх згумувати шпроти, бо за 4 пляшки від прозріння ми у підлогу пустимо коріння, щоб о 10-й стати ясинами і дорости до гідності. Попробую якби завершити голосно текст, не витримав напруги, якби мікрофон. Наївне тіло думає про спротив, допомагає як згумувати шпроти, бо за 4 пляшки до прозріння ми у підлогу пустимо коріння, щоб у 10-й стати ясинами і дорости до єдності між нами, до німоти, до щему серед сміху, де ми у трьох чекатимемо сніху.